Доброго вечора. Який рецепт хімічного анкеру або бетон, який розширюється? Проблема в тому, що бетонні блоки фундаменту поставлені на пісок, а пісок повисипався і є великі проміжки. Дякую. Ну, Тарас, мене, коли я дав рецепт, мене дуже сварили, дуже сильно, тому що з точки зору хімії він не дуже правильний, але він працює. Він працював. Я декілька об'єктів зробив, і ніяких питань не виникає взагалі. Тобто, ну, працює. Там був розрахунок такий, що розширяючийся цемент, він швидше набирає міцності, і тому виходить так, що коли він розширяється, і якби рве зв'язи звичайного цементу, але звичайний цемент, він набирає міцності 28 суток, а розширяючийся буквально за сутки. Все. Дуже швидко. Тому вони, мабуть, що не дуже конкурували між собою, і все це гарно працювало. Ось, тому, ну це, розумієте, це було років там 10-15 тому, коли не було цієї хімії, коли неможливо було придбати ремонтні состави, ремонтні суміші. Що значить ремонтні? Ремонтні, вони мають мінімальну усадку, тобто ви можете заповнювати ними будь-який об'єм, і він не дає усадку. Тому все ж таки, я вже казав і ще раз скажу, що краще купувати готову суміш. Це краще, просто-напросто. А не вестись на якісь там рецепти. По-друге, я вам скажу ще щось цікавіше. Чому? Тому що зазвичай усадка розчину, вона десь там, ну, 5, від 1 до 5%. Десь ось так. Як ви можете зменшити усадку? Добавте щебенку. Бетон. Щебінь є мелкофракціонний, це граноців, фракція 5-10, фракція 20-40. Яка товщина шва вам треба заповнювати? Заповнити її не розчином, а бетоном. Все. І у вас буде менше ця усадка. Чому це можливо робити? Дивіться, нормативна усадка будинку це десь так 30-40 мм може бути. Прикидаєте? 30-40 мм. Нормативний прогіб плити ПК це 1/200 або візуально 1/400. Це теж декілька сантиметрів на 6 метрах. Декілька сантиметрів. Якщо ви розіш'єте, а зазвичай на блоках ФБС товщина розчину велика, і ви зачеканите її просто мелкофракціонним бетоном, загальна сума усадки розчину на ваші блоки ФБС буде, ну, міліметра 3-4. Ну що таке 3-4 міліметри, коли у вас розрахункова деформація із сантиметрами ізміряється? Сікли? Тобто нема нічого страшного, вам навіть не потрібен саморозширяючийся цемент в цьому випадку. Просто приготуйте мелкофракціонну бетонну суміш і її зачеканте. Дуже мінімальна буде усадка. Все. Якщо ви будете підбирати, наприклад, дві фракції, ну, наприклад, у вас великий шов, там 5-6 см, ви можете взяти фракцію, наприклад, 5, 10, 20, 40. Змішати, додати пісок, цемент і таким чином отримати більш щільний бетон, безщільний. Тобто, якщо ви будете використовувати дві фракції, то буде ще гарніше. Підібрати це можна емпірично. Тобто, купив, придбали дві фракції щебня, і потім змішуєте в різних пропорціях і дивитесь, при якому змішанні от об'єм не дуже швидко міняється. Тобто, там ціль така, щоб... От, наприклад, в нас є якась там крупна щебенка. І ви купуєте, і ви додаєте більш мілку, котра займає оцей об'єм. Тобто, бачите, візуально оцей об'єм, він залишився, як і був. Нічого не змінилось. Але щільність буде більше, усадка буде менше. Зрозуміло? Ну, я би не на вашому місці не заморочувався би розширяючимся. Якщо вже так от приспичите і скажете, не,
цей Терехов щось таке наговорив, я йому не довіряю, то можна зробити ще так, що, наприклад, ви ось все це робите звичайним мілкофракційним бетоном, а оце місце, наприклад, ілі ось цей, наприклад, робите саморозширяючимся, тобто купуєте ремонтний состав і з нього їм анкеруєте. Ну, як варіант, можна і так піти. Тобто підхопити, щоб...